Значить, їдемо за цією машиною з прицепом Ніва. За Артемом. Їдемо на поле по тюки. Бо нам треба. Нема вже соломи закінчилося, а все время як убираємо кабасиків, солома треба обпалюємо, а її немає. Це ж їдемо зараз на полі, купимо з поля. Ну, покажемо по возможності, що, як, де і зачем. Так, друзяки, ну що, ми приїхали на поле, беремо у фермера солому в тюках. Зараз я не знаю, скільки штук, ну скільки влізе. Максимально хочемо гору зробити. І вірьовкою, я взяв вірьовку дебелу, тому що ми піднімали ферми, і нею зав'язати. Ось ми їздимо, зараз будемо їздити брати, а там он Артем їздить. Артем, це теж, в нього щелевий пол, він робить, як і в мене. Мега бізнесмен. Ти вже не носи. Давай, куди тоді їхати? Туди, Даша? Нікуди не треба їхати, для чого не треба. Давай туди. Вони не тяжелі, вони, я їх не... Зайдіть вперед і він буде збирати. Хай остається в прицепі. Сиди в прицепі. Держись. Ти ж бачиш, як він згоден? На кабаль. Вострий. Сейчас я ще один кину. А тут наверх поки ще не кидає. Ага. Зараз давай сюди, а потім наверх. Будемо діяти. Треба ж їхати так важко. Шостоє не варіант. Ну ти з боку поставимо і бортом закриєш. Їжай. Та ти держиш вже цей, бо зараз поїде і з тюками на нас. Ти. А як, ходить собирати? От за 3 кілометри ходили. Ми вже ще раз приїдемо. Подожди. А ми зараз подивимося. Ти, звісно, не треба. Все, прийм. І тепер... Підожди, підожди. Наоборот, можна. Я треба кріпити, а потім вже сюди. Між бортом слово. А чого? А отак, що не взяв? Ну а як ти тоді тут борт закрив? Ну, переверни тюк. Ну, так, так він випаде. Прив'яжемо, ось отак. Ні, тюк переверни. Ні, нормально. Давай. Ти думаєш? Да, так. Ну випаде, я ж не побіжу. Хорошо.
Я вам сейчас покажу, как надо тариться в прицеп. Вон, диви уже, там накидали прям як это, как многоэтажку. Тут вірювок у мене аж одна. Ось, Сашко, ось, вже рядом. Та ми ж приїдемо, заберемо, так, Саш? Що? Ще будемо їхати. А я не знаю, як вийде ув'язати. Ну, скільки ми в'яжемо? Я не знаю, скільки ми вже взяли. Раз, два. Ну, зараз ще один буде 12. Ось ми. 12 буде. 12 вже взяли. Та ну, якщо є, ще не приїхали. Ну, так. А, ще приїхали, так? Ну, так, зачем його прямо туди аж ото вели? Ну, ще 12 візьмемо чи ні? Ні. Розкажи мені, а я тебе послухаю. Що мені тобі сказати? Ні. То я Віки кажу. Хай мені розкаже, я її послухаю. Чуду. Є вона натяження. Ну, конечно, сейчас так и вдома. Поправ там, Сань. Ага. Во. Хорошо. Ну, так вот тут. Подержишь ему борт сзади. Да, ты борт натянул. Поднимаю вверх. Поднимаешь? Да. Во. Да? Да. Если такие размазки, сюда можно еще наверх. Не горизонтально, а вертикально. Все, и теперь хвалим еще, теперь кладем просто. А я потом закреплю. Ха! Веревки, чтобы не потерять, берем с собой. Едем дальше. Приедем еще. Ну, наверное, да. Так, а как он так гору цю нагрузил? Та він так плашня наложив. Він не зав'язує нічого, а ми... Зав'язував, я бачу. А як він так багато наложив туди? А ми зараз вам складемо. Ось я 12 униз тільки лягло. Скільки? 12, дай. Да, ну там вже можна. Ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, не пальцем робимо. Ого, ти там. А скільки там? Багато? 16. 16, як і хотів. А не впаде воно тут? Та ні, воно там, воно врізалося. Будемо надіятися. Та ні, то аж комусь у тебе домик на польотиках. Воно повипадає. Та ні фіга. А тут теж щеля. Скільки там катує? А може отак отут? Так, щоб не впало воно. А ми зав'яжемо вірьовки здесь. Щоб розподілити? А так, дійсно, не нормально. А потім так само кивітеля, а там ото. Ага, ага. Ну скільки влізе, бачите? Так, я беру кабину? Да. Так, а я ж зашел. Это длинный. Так, еду. А ты еще будешь взять? Может, еще раз приедем, хватит, ось 18. А что, я зараз не возьму? 18, и потом еще давай приедем, возьмем. Ну да, а ты все хочешь, сколько? 20? Не, ну сколько еще влезем в процесс? А какая разница, чем больше, тем лучше. Если едешь, едешь.
Я спеціально, щоб не пропадав. А скільки ця штук? 18, я посчитала. Можете просчитати. Ну, давай ще раз приїдемо. Ми можемо 25 їхати нам ще раз? Та хочете їхати, а ми... Хочемо, ми приїдемо. Можна ще хочеш? В багажник. А тобі як лучше? Та ну, в мене є клієнти, якщо не доберете, мене ще потікувати. Я дотікую ще. Да, ми ще раз приїдемо, заберемо. А, ну їх якраз на машину оставили. Так тут і... А, я вам. Тільки заберіть, я потім прийду, доберу, та і все. Ну, я тут недалеко ж мені. Доберу сікам. Ні, ну якщо тобі треба, щоб ти зимою тоді не бігався. Конечно, Стас, давай прийдемо ще раз. Та зимою по 40. Ми зимою пройдемо, не переживайте. Короче, зав'язую, тоді їду, вигружаю і потім ще раз приїжджаю. Так сюди ще можемо машину впихнути в багажник. Так, потім два дня вибивати. Потім пилісосить багато. Щапками. От чим плохий, а тебе сиди на марку. Ні, ну, ото. Жигулі пофіг, взяв, кинув і поїхав. Ага. І по барабану. На макакі будеш тюки возити. На макакі я буду дров возити. Так, як оцей поперек. А цей? Де там кінець? О, тягнем, тягнем, там ще кінець. А, так? Все, я сейчас накину. А ты, вот так. Не, подожди, тут аж пациент. Я хочу все в одну. На стачке. О, завязывай. Только больше бери. О. Завязывай. Все. А тепер щас. Натягувай, так? Ну так, щоб же ж. Давай. Отак. О, і туди, натягуй тут. Натягуй, так. Да. Вони. Я це йду і думаю, якраз хорошо. Ми складемо зараз цю ходку вигрузимо і поїдемо по слідучу. І складемо на поддони ті, що залишилися у нас від шлакоблока. Я їх не віддав тоді, а став собі. Ми на них зложимо. І тент є на Крим якраз тентом тюки. Правильно? Так що ми зараз це вигружаємо і опять їдемо на поле. Ну хай, давай ці викинемо. Воно там я відв'язав. Та ні, там вже нас забоксувати. Ми поки сюди, а потім вже розвозимо ці. І зразу посчитаємо їх скільки. Зараз, друзі, другу ходку зробимо, і я вам я розчитаюся за них і скажу, скільки почом один тюк. Кого? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, 18 тюків, так? Да? Получається.
Ми зараз, якщо привезем, здорова куча буде. Якраз накрить потім все подони. Подони вхватимо. У нас якраз старі подони. Ну, зараз, коротше, ми ще ходку зробимо. Скажу, яка ціна по чому вийде, бо розчитаюся з людиною. І потім зложу, покажу, все розкажу. Коротше, поїхали далі. Так, приїхала. Скільки? Ми, мабуть, всі не заберемо. Там же ще два, там он лежить один, там. Ну ще раз. Куди ще? По Третюка. Да. Саймон Боже. Неугомонний. Неугомонний Саймон. Може, побіжна, не дуже так. Так, все, куди розтягує. Так зразу. Все. І все. Так. Ти його лав, я тебе буду приймати. Давай. Ви бачите, яке правильне я тоді рішення зробив, що купив прицеп. Ось такі моменти по солому з поля. Поїхав, взяв. По соєву макуху поїхав, взяв отаку макуху, по соняшнику поїхав, взяв, та все. Да, об'єми не здорові, але все одно вже не шукаєш нічого, не видумуєш. Взяв та й все, сам поїхав. Така нам сьогодні, допустим, там чуки, бурузки, шальовку. Да, бурузки, шальовку. Як ми їздили. Зараз. Он, як ми по бруски поїхали, да? Ну да. Затарилися так. Перекосили, ну доїхали і привезли. Не попробую. Думаю, ты трошки протянешь. Да, сейчас протяну. Все, сейчас сяду, я тогда не заберу. І в кого прицеп легковий, будете знати, як тюки ставити. Ставте їх стоя на руку. Зараз отой, мабуть, забрати, так? Да? То можна під'їхати. Чи ні? Можемо туди. Давай отой заберемо. Щоб сюди не перти. А наверх скільки ми брали? 12-6 штук. А тут ще останеться штук. Не, під 10. Ну нам вже хватить. Нам хватить. Ми взагалі думали одну ходку, а це дві. Хай буде, бо поросят багато, будемо шмалити, соломку обпалювати, хай буде. Щоб ви потім не жалували, що соломи. Не пахне соломою, сало. Та й підстелить поросятам де-не-де. Да. Вірвука хай тіліпається. Я туди на катачок, так? Да? Та тут підіть, пан, щоб прицеп доставав до того второго тюка. І все йде.
дивіться, хочу показати. Я, короче, машину обслужую сам. Сам міняю масла, міняю всякі, ось зараз поміняв колодки всі по кругу, тормозні, поміняв масло, фільтра, воздушні. Ну, короче, я все время обслужую сам. А зараз у мене була проблема. Короче, ось я тут їх покажи. У мене почали, короче, порвало ремень сильно. І проблема, почав рвати ремень оцей, длинний. І, ну, ремень генератора, кондиціонера. І я, короче, взяв, купив усі ролики паразитні на ремень. Поміняв і купив два ремня. Ремень поміняв, все робить чітко, все це. А перед цим я міняв два рази, ремень мене його з'їдає, не пойму що. А оказується, один ролик був розшатаний і направляв ремень неровно. А зараз все робить як часик. І поміняв акумулятор, ось не так давно, мій вийшов із строю, йому вже 5 год. Я купляв на нього давно вже акумулятор, вийшов із строю, то я купив новий. Сам обслужую, бо, що я кажу, бо вчора мені попався ролик в тіктокі. Мужик їхав на прадіку 4-літровому і каже, що так і так, мов, ага, зараз, так і так, щоб держати праду, це треба тисяч по 10, по 20 у місяць за нього тратити на обслуговування. А я думаю, яке обслуговування? Я 20 тисяч, мабуть, за 7 років не потратив на обслуговування. За 7 років. Які там, таке воно елементарне все. А розказує, ну, їде, типу, готовтесь тратити гроші. Наоборот, я, в мене було скільки, 44 або 43 машини за все время. Я... Єдинственна машина, на яку не тратиш гроші, практично взагалі. Тобто, я поміняв радіатор, бо сам пробив його в полі семечками, штирчаками. За все время. Оце, що в мене 7 років. І все. Ну, оце міняю тормозні диски і колодки. Тормозні диски раз поміняв, колодки, оце вже кілька раз. Масла, фільтра сам міняю. І шприцую теж сам. Коробки єдине, я сам не міняю, їду на СТО, то вони міняють. Ну, це так, хто думає, брати собі. А так, машина, яку вкладувати не треба гроші. І отак, по центру того і по центру того. Це максимум. Це максимум, максимум. Все, так? Да? Да. Ми зараз всі заберемо. Все. Тут третюка і там третюка. Заберемо ми їх. Ну, ще один. А, ну, чотири. Ну, тут чотири там. Та заберемо. Ще більше кинемо і все. Я так хотів вложити, щоб тут було розширення чуть-чуть. І той ряд отак вложити. Ой, вложи той ряд далі. Щоб звисало, поняв? Так, да, отак, Льожа, вложи. А центральним його придали. Воно щось не той, воно паде. А, паде? Звісно. Давай лежить, як і лежили, там потім покажемо. А так? Ну, ти паде. Не встав, а ти льозово. Ні, а ти отак пердячко. Та ось. Тебе не паде? Отак ти лежиш. Да, отак, отак. Во. Ні, викладу, виразно. Во. Во, отак. Все. Отак, так. А следующий положимо перев'язки.
Так, да, так і вкладаю. А де тюки? Так, що ми? Забираємо ті три? Так, і все. А п'ять-шесть. Там лізе. Та ні, ну йому доставили. Йому треба тоді. Та йому не треба, зачем? Ні, він каже, мені все одно, в нього що тюків мало. Я просто, щоб він не їхав. Ну, зараз під'їдемо, глянь. Я не на процес, щоб не попадав. Поки не прив'язаний. Самому не прив'язаний. А тепер слідуючий раз. А тепер раз. Отак вважимо. Отак, вважи, да. Перев'язуємо. Так. І ми його зажмемо. Все. Це я знаю. На первий. Це вже останній, да? Да. 22. На правий, йо-моё. Найдёт. А це не впаде крайній. Ні, ми його зав'яжемо. Це так. І твій добре. Та він не впаде. Ну так, да, підтягнемо їх так. Можна буде під прицепом поїхати. Ось так. Щоб підтягнути от цього. Оце цей, щоб не впав. Така. Що? Що так? А що? Та Бог я вже знайшов. Бо можна було б його поїхати якось пар. А щоб він вже наверняка точно не впав. Хоча хрін не впаде. Воно буде держати, нікуди не дінеться. І тут дві кинемо, не так. А, одну отак туди. Ага, ось сюди по центру. Король гори. Що? Я кажу, король гори. Може ще натягувати? Так, зараз же я просуну.
мій прицеп. Доїхали нормально. Хоча на одну сторону висіло сильно. Ну, взагалі, ну, нормально. Воно в'язали хорошо. І... Коротше, будемо зараз розгружатися. Морожене подоїдаємо, по дорозі купили води і морожене. Морожене по 11 гривень, вода 22 гривні. Тюки брали. Получається, 40 тюків ми брали. З поля самі їздили по 25 гривень один тюк. Ми робили дві ходки. Зараз розгрузимо, виставимо поддони і будемо складати і накривати. Коротше, виходить, згородили ми, я думав, поддони треба буде доставати, а нас за сараєм. Саймон знайшов три поддони, потім щити, коротше, старі, і вийшла така площадочка. Шикарно вийшла, нічого, і поддони навіть, ті, що в нас наверху, в ангарі ми і не доставали. І отак ось виходить. Ви напишіть, бо якщо так розібратися, ми не в курсі діла. Зараз це як сезон, іде уборка, ну все повбирали. По чому зараз солома в таких тюках? Бо є ж тюки круглі, ну такі середні, є дуже здорові. Ну а такі ми не знаємо по чому. Я знаю, що ми зимою брали їх. Нам треба було, ми брали там по 2-3 штуки. У нас не було, то по 80 гривень. Ілі 80, ілі 100 гривень, я точно не пам'ятаю. Ну, щось таке. Приймай. Кидай. Ти думав? Да. Гаджа, ось так. Тоді підкидай. Вони ж не б'ють. Та ні, ми брати колись скидували, воно той. Воно розв'язується. Ага. Десь таки бували. Ну. Ні. Я принесу дуже пане до шоку. Не розв'яжеться. А, це вже не стоя, папа. Так, да, там стоя. Я вже поняв. Витягуй центральний. Так, це і робить. Оп, два впали.
по 25 гривень, я считаю, це особо й не дорого. Ну що таке 25 гривень? Я сьогодні бачила в об'явленні, так це. А, он Віка бачила сьогодні в Фейсбуці, теж у нас хтось продає тут по місту 35 гривень. Ну, теж нормальна ціна. Ну, не 80, не 100 гривень. Да. Ладно, я пошутил, хорошая куча будет. Дуже хорошая. Не маленькая. Да я думал, там чуть-чуть будет сильнее. Ровно 40 штук. А ці можемо 4, давай сюди на нижче в першу очередь потім. Ти хочеш так? Да. Давайте. Ну, щоб туди не городити, ми накриємося. А ці будуть в один лангар кинем кожен день тут. Ну, кожен раз тут служу. Тут накривиться. А, ну тут он накрив. Тим более, ну, тобі ж не так вообще ходить. Ну да. На місці. Далі пішов. Не морочися. Віночок собачку не ставимо? Так, да, тільки не принеси тент, де ти вчора ложив, отой розпечатаний. Тут ще солому нас змітати, ще хватить і кабана один раз обпалити. Тут сальце було добре. Оце ж все робимо, щоб вам нравилось сальце добреньке. Та хто бере в мене, то і так знає яке. Ну, все запасаємося зарані, перед зимою. Того, що лучше так, дешевше, виходить, по сезону купляти і корма, і солому, і, допустимо, один день год корму. І сіно, так. Да. Один день год корму, ну, грубо говоря, один місяць, весь год корму. Так воно і є. Ангар затарили, от у нас 80 тонн зернових культур. 80 тонн. Там, де відходи, де пшениця, де ячмінь, ну, всього 80 тонн. Нам хватить з головою. Звісно, тент це дуже мило діло. Може наоборот. Вот, веревку я так подвязываем, да? Вот тут. За кольца. Будет шикарно. Ну, сверху можно бревнышки. Не, ну сверху досточки какие-то можно, конечно. Якісь кучу гурки. От, друзі, показали, як ми зробили ходки, як ми затарились, по чому теж сказали, і все. Зараз у нас время, не привикну до часів, подарила вчора возлюблена моя, друга половинка. Бо каже, мучайся ти без часів, а я тоді як піднімав, як важив 63,5 кілограма тюлень був, і я на відео навіть видно замідлив, коли я брав тюленя, в мене часи відпали від браслета і в щель упали.
І би щастів непривично, і вчора вона мені подарила. Я це ж, а скільки времени, так і не сказав. 3 часа, почала 4. Зараз поки передихнемо, трошки кофійку поп'ємо. Ми вже обідали між партіями. І підемо управлятися. Сьогодні шоу Саймона. Зарплата! Бачите, як? Бачите, як він радий, як сьогодні. Він любить суботи. У нього сьогодні зарплата, дамо йому зарплату і хай їжджає додому. А ми своїм. А я буду монтувати відео, сяду. Сьогодні трошки раніше ми все це діло закінчимо. Це сьогодні і праздник, правильно? Люди ж віддихають. І ми трошки вечором віддихнемо. Все тоді, всім спасибо і всім пальці вверх, все вверх, пока.